Відео з його нашоломної камери показують світові ЗМІ. Багато хто навіть упізнає за голосом. На зв'язі Дацик. ПК економив! Продвигайся в посадку! Він командир взводу штурмовиків 3-ї окремої штурмової бригади ЗСУ. Це їхні бійці першими вриваються в російські окопи. Підрозділ працює в районі Бахмута. Обходимо справа і сліва, бігом! Що таке ідеальний штурм? Ну, ідеальний штурм – це коли він добре спрацьований, добре підготовлений. Коли ти залітаєш на характері, повністю зачищаєш весь участок і виходиш без втрат. Ну і, звісно, коли піхота противника хоч трошки кусається. Бо коли вони просто біжать або забиваються в бліндажі, то це, якщо чесно, скучно. Ну, такі були случаї, так. Да. У мирному житті цього бійця звуть Влад, а на фронті Дацик. Військовий сміється, що інколи вже й забуває своє справжнє ім'я, бо тут до нього звертаються лише за позивний. Це я обичний пацан. Всегда горів армією. Навіть я б сказав би не так, як армії. Я завжди хотів повоювати. У мене батя був цим миротворцем в Югославії. І я теж мечтав десь поїхати на миротворчу місію десь теж за кордон. Коли у 2014 році Росія розпочала гібридну агресію проти України, він рвався потрапити до зони проведення тоді ще антитерористичної операції. Але на той момент Дацику було лише 16 років. Спочатку я думав, що цей конфлікт, так як швидко розгорівся, так швидко загасне. Як бачив, перший рік, пройшов другий рік, і коли мені виповнилося 18 років, я відразу пішов в свій воєнкомат оформлятися на контрактну службу. Дацик потрапив до морської піхоти. Каже, багато тренувався, навчався військової справи та отримав бойовий досвід. Але за 3 роки все ж повернувся до цивільного життя. Займався таким невеличким бізнесом. І коли вже почалось повномасштабне вторгнення, я завіз тоді ще колишню дівчину додому і почав шукати, в яку бригаду вступити для того, щоб нормально воювати. Таким чином Дацик потрапив туди, куди хотів – у штурмовики. Інші військові професії не розглядав. 3 роки служив в десантно-штурмовій роті. У мене 3 роки було, тренувань. Я себе ніким, крім штурмовика, не бачив. Це цікаво завжди. А от штурмовиком ти бачиш, кого ти стріляєш, ти бачиш, з ким ти воюєш. Боєць брав участь в обороні Києва та бився на Південному фронті. Зараз воює на Сході. З вагнерами общалися ще при самому початку, як тільки сюди заїхали. Їх багато було тоді. Тоді вони штурмували, ми в обороні були. Перегукувалися. У мене було таке, в мене завжди, той період в мене було дуже таке хороше настроєння. А що вони постійно штурмують, а в них нічого не виходить. Ти тільки ложиш групу за групами. І це мені як скучно було, я міг з ними по 4 часа їх дізморалить, кричать. Вони так через 40-50 метрів сидять, потім їм вже надоїсть, вони можуть крикнути: завали вже ти своє скільки можна. А ти все одно давиш. Викути! Та ти пішов! Потім бригада Дацика забрала ініціативу і пішла в наступ. Самий такий обезбашений штурм – це був предкрайній наш. Коли ми тільки вернулися з відпусків, ми не малися взагалі в ньому брати участь, ми малися будь як резерв. Мені так хотіли двіжити, що я вписав себе і пацанів в штурмову групу. Буквально за 5 хвилин зачистили взводний опорний пункт їхній, там було небагато, там було 4 чоловіка залишилося і почали далі просуватися. Це саме таке безбашений був, без підготовки, чисто, як то кажуть, на характері. Дацик запевняє, якщо є можливість противника взяти в полон, ніхто йому фізичної шкоди завдавати не буде. Але багато російських військових бояться здаватися. Хто вам сказав, що ми убиваємо і режемо? Хто? Хто? Повірте, у нас людей більше, ніж у кого-либо. Ми взяли на горбу ваших 2 пленних, ранених, надали допомогу і вони вже поїхали. Вони вже в лікарні.
Да. Про ситуацію на лінії фронту відповідає оптимістично. Скажіть, ну а як взагалі ви описали зараз те, що відбувається на лінії фронту на вашій ділянці? У нас успіхи. У нас постійно з трудом, ну, ми постійно просуваємося, штурмуємо, зачищаємо. Типу. У нас постійно є результат. Хоча зізнається, не завжди все проходить ідеально. Ну, для мене найгірший штурм це коли гинуть побратими. Ну, це особливо, якщо гинуть друзі. От коли ти бачиш, як оце з кожним штурмом твої близькі уходять один за одним, ну, воно дуже десморалить, якщо чесно. Ну, важко, але все одно ми стараємося типу, далі рухатися і робити свою роботу, типу, несмотря ні на що. Якось так. Андрій Кузаков, Василь Мартищенко, Олексій Палій для Радіо Свобода.